Другий аспект. Коли ми беремо до уваги нинішні темпи, коли нам розповідають, що велике будівництво – це фантастика, так будують, як ніколи не будували, то знову ж таки я наголошую, що 14 тисяч кілометрів збудовано за 2 роки. Маючи мережу автомобільних доріг в Україні в 170 тисяч кілометрів, це означає, що ми ще будемо будувати 25 років. І це не буде коштувати близько $1,5 трильйона США. Я нагадаю, що суперамбітний проект Байдена в Сполучених Штатах Америки, який теж часто порівнюють з великим будівництвом, буде коштувати американських платникам податків $1 трильйон. А в нас 1,5. Пане Володимире, одразу цікаво, коли порівнювати. По 1,5 трильйони на 170 тисяч кілометрів, а у американців трильйон на яку довжину? В них близько 500 тисяч кілометрів базових доріг і десь близько, я думаю, ще 300-4 тисяч кілометрів таких так званих місцевих внутрішньокомунальних. Тоді чому виходить, що втричі більша довжина, в 1,5 рази дорожче, причому у нас разом це виходить різниця в 5 разів за кілометр? Давайте будемо поки що це скромно називати коефіцієнтом Зеленського. А там вже правоохоронні органи згодом розберуться. Але найцікавіше навіть не це. Тобто корупційний фактор – це відповідальність посадовців, а от ситуація в тому, що великого будівництва, як окремої програми, не існує взагалі. І це підтверджує Міністерство інфраструктури, Міністерство регіонального розвитку, що програма президента «Велике будівництво» не прийнято. Тобто вони будують досі дороги в рамках програми, які приймалися ще за Порошенка, ремонтують лікарні в рамках програми, які приймалися за Порошенка, та сама ситуація з школами і з іншими об'єктами. Це кумедно, але насправді для бюрократа це дуже погано, бо відповідати потім доведеться за це теж. Скажіть, будь ласка, за ваш період, скільки будувалося тоді доріг? І з цінами, що відбувалося тоді і зараз? Тому що Україні чомусь завжди закидають завищені ціни при будівництві, але треба з чимось порівнювати. Що є нормою? Чи є взагалі в світі поняття норма, що вартість нової дороги складає стільки-то доларів? Ви знаєте, насправді це дуже індивідуальна річ, бо все залежить від місця, де будується, як будується, яка складність траси, тому тут не можна порівнювати один до одного. Але якщо ми порівнюємо будівництво 16-19 років, тоді ми збудували близько 10 тисяч кілометрів. І це нам коштувало, якщо усередно брати кількість грошей витрачених на 1 кілометр, рівно удвічі дешевше, аніж у 2020 році. І десь у 3-4 рази дешевше, ніж це коштувало у 2021 році. Цій владі закидали те, що вона витрачала на це в тому числі ковідні гроші на велике будівництво, а з іншого боку, ви самі визнаєте, що до 2014 року, якщо брати вже після зміни влади Януковича, стан взагалі інфраструктури був в жахливому становищі в Україні. Коли використовують такі, знаєте, оцінювальні такі прикметники з жахливий, що є жахливим, що потребує взагалі негайного відновлення і ремонтування. І коли ви казали 14 тисяч на ремонт, це 14 тисяч кілометрів ремонт, чи це нові дороги? Як відрізняти ремонт від будівництва нової дороги? Фактично нових доріг в 2020 році було збудовано менше 100 кілометрів, у 2021 році це десь близько 200 кілометрів. Все інше, оці тисячі, про які гучно говорить Укравтодор, це ремонт існуючої мережі. І насправді ми також за своєї каденції ремонтували, бо загалом мережа була зношена на понад 95%. Зараз її стан задовільний в випадку, я думаю, 10-15%. Все інше теж підлягає ремонту, на превеликий жаль. Ви про цей темп, я на вас посилаюся, згадали, якщо у нас мережа 170 тисяч, 14 тисяч робити за 2 роки, то це приблизно 25 років треба, щоб все відновити. Тоді оце коло в 25 років, воно достатньо? Постійно жити в такому темпі? А яким має бути коло? Тоді розкажіть про це для нефахівців людською мовою, як це має виглядати, як швидко зношуються, що є зношенням дороги. У нас же є дороги, які взагалі дорогами назвати не можна. Абсолютно вірно. Ми свого часу ремонтували дороги, які останній раз бачили ремонтну техніку ще в 19 сторіччі, не в 20-му, а в 19-му.
І зараз багато доріг, які будувалися в 20-му сторіччі, перший раз за 50-70 років бачать техніку. Але ви правильно запитали про життєвий цикл. Тому що зараз є гарантія, яку дають на дорожні роботи, це 3 роки. Це означає, що через 3 роки, якщо ця дорога руйнується в силу тих чи інших обставин, неякісних робіт або переваги транспорту, ми маємо знову за кошти платників її робити. Ми вимагали гарантії мінімум в 10 років і розуміли, що ми повинні виходити на темпи 10-15 тисяч кілометрів доріг за рік. Тоді було би реально за 10 років це завершити і спокійно вже далі ремонтувати чи будувати нове. Чому тоді такі гарантії в 3 роки? І який світовий досвід, наскільки дають по світу? І що в світі є, скажімо, стандартом? От як, знаєте, як палата мір і вісов. В якій країні, можна сказати, є стандартизовані і хороші приклади, на які можна спиратися? Ну, ви знаєте, тут не треба бути експертом, тут просто достатньо поїхати за кордон в ту чи іншу країну. Ми всі знаємо про німецькі автобани, про нову якість польських доріг після вступу до Європейського Союзу. Те саме в Хорватії ми бачимо, як робили німці. Чи в тому ж Китаї, де китайці будують під контролем уряду і розуміють, якщо збудували неякісно, їх розстріляють всі. Тому там є якісні автобани, і тому вони служать і гарантійний, і постгарантійний термін. Ми свого часу всіляко боролися, розпочали еру бетонних доріг. Бо бетонні дороги, вони мають гарантію від 10 років, а реально служать при належній експлуатації 25, а навіть є випадки 50 років. Вони дорожчі, але вони того вартують. Чому бетонки не популярні? Саме тому, що вони дорогі, чи можливо на них не так комфортно їздити? Ну, безумовно, певна шумність вища є, коли ви користуєтеся, плюс стики вам додають дискомфорту, але це не суттєво. В першу чергу, це дійсно ціна, вони дорожчі. І друге – це технологія. Вони набагато складніші при будівництві. Скажімо, асфальтну дорогу збудувавши, ви вже може їхати через декілька годин по ній. А от з бетонною дорогою вона мусить мінімум 1,5 місяця вилежатися, взагалі без руху жодного. Це ми, до речі, можемо переконатися в Полтавській області, де в Спіху поставили ділянку з бетону минулого року і послали по ній транспорт. Фактично зараз її треба переробляти. А хто будує українські дороги? Хто будував основні забудовники в ваш час і хто будує дороги зараз? Ми починали з катастрофи, ми починали з маси боргів і відсутності компаній. Фактично нам доводилося переконувати бізнес, що держава повертається в дорожню інфраструктуру надовго і всерйоз. Ми будемо інвестувати кошти платників податків. Будь ласка, купуйте техніку, навчайте персонал, закуповуйте сировину. Нам це вдалося зробити, і, в принципі, за короткий період часу, десь за 1,5 року, появилося близько сотні компаній, які могли будувати дороги. З них порядка 5-10 компаній, які могли будувати дороги якісно. Вони зараз цей кістяк зберегли. І тут же зараз питання, щоб була належна конкуренція між цими компаніями. Бо якщо буде картельний зговір і всі між собою домовляться, то ціни далі будуть повсти вгору, а якість буде падати. Ну, а взагалі, компанії, які займаються великими будівництвами, вони чомусь в світі завжди потрапляють в корупційні скандали. Це не тільки ж ситуація українська. Да? Я спостерігаю, не знаю, як по Сполучених Штатах Америки, по-турецьки, там є, її називають іноді п'ятірка великих компаній, іноді називають бандою з 5, якщо це опозиція. Да? Тому що вважають, що вони будують все для чинної влади, і вони забирають більшу частину пирога, тому ті, хто спостерігають за Туреччиною, з одного боку можуть бачити ці мости, великі дороги і все решта, з іншого боку спостерігають за збагаченням компаній, які отримують в ці концесії. У них, до речі, ця працює система концесій. Да? 25 років вони беруть, і уряди гарантують їм в доларах прибуток, мінімальний прибуток, навіть якщо по тих мостах не будуть їздити стільки, скільки потрібно. Цікаво, оцей досвід за вашого часу вивчався концесійний. Давайте от про мости перейдемо. Що з мостами у нас теж була негарна ситуація. Казали про таку кількість неймовірну, яких треба відремонтувати. Окрім того, там постає питання, що в деяких регіонах, де у нас ріка, Дніпро, потрібно нові мости. Що з мостами у нас? Яка ситуація? Де треба їх будувати нові, а де треба ремонтувати?
Ви абсолютно праві, згадавши турецький досвід, бо в нас тут теж працюють турецькі компанії, і одна з них дуже близька до чинного президента, кажуть, навіть була спонсором 95-го кварталу довгий період часу. От, і ви про ОНУ кажете? Так, ви правильно говорите, так. От, і дійсно корупція, вона дуже чутлива, і навіть після великого будівництва під час Великої депресії в Сполучених Штатах після були дуже гучні судові процеси, і десятки ключових керівників цих будівельних компаній американських пішли під суд через корупцію, власне. В випадку українських мостів ми маємо трагедію чергову. У нас на балансі близько 16 тисяч мостів. З них більше половини в аварійному стані. Нам необхідно ще мінімум 15 мостів через Дніпро, але це дороговартісні об'єкти. Ми навіть бачимо на символічному для президента Зеленського об'єкті Запорізький міст, який навіть був картинкою під час зняття серіалу «Слуга народу». Він досі не добудований попри всі обіцянки. Вони обіцяли його здати 1 січня 2021 року, потім на День Незалежності 2021 року, потім наприкінець 2021 року, а тепер обіцяють в наступному році десь може доробити. Це потребує великих коштів і це потребує порядних компаній, які точно знають, що вони роблять. Бо в нас було, скажімо так, не зовсім вдалі експерименти свого часу, а навіть в Києві достатньо поглянути на Подільське місце, що з ним відбувається. А на цю систему концесії, коли самі компанії, наприклад, збудують і йти, наскільки небезпечний цей шлях? Ну, по речі, не дивлюся, бо дійсно іноді деякі об'єкти, як там один з аеропортів, який майже не має пасажирів, або пару мостів, по яких не так багато їздять, потім державі доводиться ще і прив'язано до долара виплачувати таким компаніям їхні втрати прибутків. Чи варто йти взагалі таким шляхом? Ну, насправді концесії – це дійсно улюблений інструмент пана Ердогана. І дійсно дуже багато різних речей навколо цього будівництва в концесію. Бо це не тільки мости, які ви згадали через Босфор, але і тунель, і славнозвісний аеропорт, новий, найкращий, найбільший в регіоні, який збудований, він теж концесійний. Свого часу ми вивчали цю історію, ми її хотіли, бо ми вважали, що це додатковий ресурс поза дорожнім фондом, який зможе дати нам можливість будувати швидше і краще. Але виявилося навпаки, що в умовах України, якщо ми залучаємо концесійні компанії з їхнім фінансуванням, будівництво нам буде коштувати 2 рази дорожче, а потім оплатити це все протягом 20 чи більшого річного періоду буде ще в 2 рази дорожче коштувати. Тобто це здорожчує суттєво, навіть дешевше взяти гроші на зовнішніх ринках під невеликий відсоток і будувати самостійно. Розкажи трошки про економіку. Який зв'язок має бути між ВВП країни і будівництвом доріг? Я так розумію, це дуже прив'язані один до одного речі. Якщо, скажімо, не дотримуватись якоїсь межі, можна втратити якість. А з іншого боку, країна вважається, принаймні офіційно, за рівнем ВВП, досить бідною країною. Що може собі бідна країна дозволити? Тому що, коли ми кажемо про бідну країну, тут можна закидати Зеленському чи Омеляну, але вона бідна і за Зеленського, і за Омеляна, за будь-якої влади. Це такий прикрий сміх, насправді, з мого боку, бо ми дійсно не можемо собі дозволити якісь мегапроєкти. І, милуючись Дубай, ми розуміємо, що поки що ми не зможемо збудувати це у себе. Але принцип з античності ще дуже простий. Рим там, де є дороги. І, безумовно, коли економіка має артерії в вигляді автодорожніх магістралей, залізниці і авіації, вона тоді розвивається дуже швидко. Корелювати можна по-різному. Укравтодор, до прикладу, зараз переконує, що з 3,2% росту ВВП в 2021 році 2,6% – це завдяки дорогам і дорожньому будівництву. З нашого власного досвіду ми бачили дуже просту річ. І як тільки ми ремонтували капітальну дорогу, фактично трафік на ній подвоювався, а через 2 роки ставав утричі більшим. Виростали маленькі бізнеси навколо, там ресторанчики, відпочинки і багато що хочеш. Тобто край оживав. І, безумовно, що без дороги без цього ніколи б не було. Тобто ви навпаки, якщо я кажу, що можна будувати від того рівня ВВП, який є, ви зараз наводите приклад, коли вкладаєшся в дороги, і тоді вже ВВП зростає. Тобто тоді, де межа, яку можна перетнути, скажімо, тому що якщо не йти в концесію, то, називається, власних грошей нема, то тоді треба йти в кредити, правильно? І це боргові зобов'язання мають йти, на яких ринках, під які відсотки тоді треба кредитувати
готуватися, щоб будувати дороги. Це ж можна прорахувати. Якщо ми стільки вкладемо, ми отримуємо такі зростання ВВП. Значить, такий борг ми можемо собі дозволити під такі-так відсотки. Ну, до речі, це вже не емпіричний приклад, він же реальний. В цьому році заборгованість Укравтодору буде складати 140 мільярдів гривень. Це фактично 2 дорожні фонди наперед проїжджені вже. На обслуговування цих боргів в цьому році вони виплачують 16 мільярдів гривень. Тобто суто теоретично можна допустити, що ми можемо взяти ще порядка 300-400 мільярдів гривень в борг. І це витримувати навантаження. Але далі буде колапс. Далі ми повинні розраховувати тільки на стрімкий ріст економіки України загалом. Відповідно, збільшення надходжень до дорожнього фонду і до державного бюджету. Знову таки, по тому прикладу, який більш-менш знаю, турки зробили давно, це, здається, ще до Ердогана, до речі, а можливо, за його першої каденції. Вони просто все це вклали в вартість бензину в акциз, коли турецький бензин на внутрішньому ринку, він коштував дорожче, ніж в будь-якій країні по сусідству з Туреччиною. Болюче було, але потім якось до цього звикли, хоча одна з критик будь-якої турецької влади – це вартість пального для автівок. Україна не йде таким шляхом, і чи радите ви таким шляхом збільшувати гроші на дороги? Ні, у нас саме такий шлях. До 2016 року всі гроші з акцизу на пальне йшли напряму в державний бюджет. Ми запропонували іншу схему, що акциз пального йде в дорожній фонд. За логікою, це прямолінійна логіка, вона справедлива. Ви автомобіліст, користуєтеся автомобілем, користуєтеся дорогою, заплатили податок йде на дороги. От з цього року фактично дорожній фонд складає 80 мільярдів гривень, і це 90% акцизи. Плюс зараз будуть спрямовані туди так само штрафи за перевантажені фури, коли вони порушують законодавство і везуть замість дозволених 40 тонн 60 або більше тонн. Можливо, будуть якісь інші джерела надходження, плюс кредитні запозичення зовнішні, внутрішні і міжнародна фінансова допомога. Я хотів порушити цю тему. Ви перші зробили б це порушення вантажівками ці межі дозволеного перевезення. Тут можна закидати владі, але здебільшого тут вже закид до нашої ментальності, не ментальності, я не вірю в ментальність, а способу нашого бізнес-врядування, коли хочеться просто за менші гроші перевезти більше вантажу. Да? І говорилося про те, що повсюди по дорогах будуть контролі. Наскільки ця система контролю працює і як вона має виглядати? Чи на кожній ділянці має бути такі ваги, терези, де будуть зважувати ці вантажівки? По-іншому воно не вдасться. Ви знаєте, поляки чи навіть турки стали законослухняними водіями тільки тоді, коли штрафи були дуже високі і їх не було можливо уникнути. І поліція це контролювала. Так само буде і в Україні. В 2018 році ми суттєво переоснастили Укртрансбезпеку, закупивши близько 80 нових мобільно-габаритних комплексів. І так само в 2019 році розпочали проект автоматичного зважування у Русі. Зараз він масштабується по всій Україні, і фактично будь-які порушення в автоматичному режимі будуть стягуватися з перевізника і відправника. А далі буде питання, якщо ця перевага суттєва, тоді він буде зупинятися поліцією, і поки він розвантажився, він далі не поїде. Насправді, будь-яке збільшення дозволеної ваги на 10% скорочує тривалість експлуатації дороги на третину. Тому от в багатьох місцях півдня, центру України, ті напрямки, де йде зерно в морські порти, ми бачимо вкрай знівечені дороги. Кіровоградщина, Миколаївщина, та ж Полтавщина. Плюс, безумовно, кар'єри, які використовують самосвали, якщо везуть гравії або якісь там важкі мінерали. Це теж величезна проблема. Перейду одразу до іншої теми. З дорогами закінчимо. Це з літаками. Одна з тих речей, якими ви пишаєтеся, це захід лоукостерів в країну. Зокрема, ваша війна тут з внутрішніми монополістами, коли скандально заходив Ryanair і потім зайшов. В принципі, у нас є два міністри. Я пам'ятаю Вінського, за якого встигли зайти візеєри. Потім вони покинули країну. За вас повернулися і візеєри, і почали Ryanair. Окрім того, SkyUp, здається, теж виник як лоукостер український за вашої доби, якщо не помиляюся. Наскільки ви задоволені тим, що відбувається на авіаринку українському? Ну, ви знаєте, ці всі події, я хоч матиму що згадати внукам, розповісти, чим їхній дідусь займався.
Але насправді зараз ситуація не така радісна, бо через пандемію авіація дуже постраждала, так само, як і туризм, і загалом економіка. І зараз, навіть зважаючи на певне пожвавлення ринку перевезень, бо він виріс об'єктивно у 2021 році, ми бачимо анонси від Ryanair, що вони суттєво скорочують свої маршрути в Україну. В минулому році було скорочено 17 запропонованих напрямків. Зараз в лютому буде ще мінус 7 з існуючих напрямків. Це поганий тренд. Я не знаю, хто їх так налякав в українському уряді, чи це, можливо, ідея Зеленського створити державну авіаційну компанію їх відлякує. Але з цим треба щось зробити, бо українці собі не можуть дозволити дорогі авіакомпанії. А Ryanair, як ключовий лоу-кост, найдешевша авіакомпанія Європи, могла би запропонувати найкращі послуги за дешевшу ціну. А як вам, до речі, ця ідея з державною авіаційною компанією? Це повна маячня, Османе. Чому? Ви знаєте, тому що в нас українські існуючі приватні компанії мали величезні збитки. Вони ледь виживають. Після підписання угоди про відкрите небо з Європейським Союзом у них буде дуже важка конкуренція з європейськими авіаперевізниками. І замість того, щоб їм допомогти, ми створюємо ще якусь державну авіакомпанію. Умовно літаючу Укрзалізницю. Бо нічого доброго з цього всього насправді не вийде. І тут ще цікавіше, що гордо авіакомпанію цю анонсували як авіакомпанія для людей, для внутрішніх маршрутів, а в них аж 2 внутрішні маршрути. А все решта будуть міжнародні. І бізнес-клас. Це точно для людей чи для депутатів? А коли Україна все ж таки приєдналася до відкритого неба, казали про те, що тепер не тільки українські авіакомпанії зможуть працювати не тільки на міжнародних перевезеннях, а відкривати і внутрішнє, на внутрішньому ринку українському працювати. От, до речі, хоча у нас скорочуються рейси, все одно в багато європейських міст легше влетіти, ніж, скажімо, досі в той Херсон, який з 2014 року у нас через окупацію відкрився як аеропорт, і досі але ці напрямки і Запоріжжя, Херсон, скажімо, через ті якісь дороги, яка є по Україні, і повільний залізничний рух, вони все одно популярні. Чому у нас внутрішні рейси не пожвавилися? Чи це пов'язано з тим, що відкрите небо припало на пандемію одночасно, і просто сама галузь зараз не готова до нових інвестицій на внутрішньому ринку? Ми, друзів харків'ян, є такий сумний жарт, що найкраще, найдешевше потрапити з Харкова до Одеси через Краків. Бо все нічого іншого немає. Насправді, що нам треба було зробити і чого не зроблено, Зеленський пообіцяв у 2019 році, що за час його каденції 5 років буде збудовано 16 нових литовищ. Не збудовано за 2,5 роки жодного. І поки що грандіозної роботи в цьому напрямку я не бачу. Можна створювати які завгодно авіакомпанії, але якщо їм немає куди літати, якщо немає злітних смуг, терміналів, всього іншого, воно не полетить. Тобто перша проблема – це наявність інфраструктури. І це, до речі, свого часу робив Ердоган. Він розумів чітко. Перед тим, як він створював глобальну компанію Turkish Airlines, він збудував аеропорти. А далі займався вже національним авіаперевізником. А де у нас найбільша потреба збудувати литовища? Є транспортна стратегія, вона чинна, прийнята нами в 2018 році, і вона діє до 30-го року. Ми передбачали нею, що по всій Україні буде 50 литовищ. З хабами по периметру України, тобто Львів, Одеса, Харків. Але це вдвічі більше, ніж кількість областей в Україні, 50 литовищ. А я вам поясню, чому, Османе. Тобто це не якась забаганка, чи це красиво, але насправді розвиток будь-якого міста на 50% залежить від того, чи в нього є литовище, чи в нього литовища немає. Це вкрай необхідно не лише для туризму, але й для бізнесу, для будь-яких контактів. Тому ми виходили з простої логіки, що кожен обласний центр має міжнародний аеропорт. Це не Бориспіль. Тобто це литовище, де виконується, умовно, там 20, 30, 50 щотижневих рейсів міжнародних, не більше того. І є невеличкий аеропорт, де ще в області, бо в нас всі області теж різні за географією, за кількістю населення, які виконує переважно внутрішні авіарейси. Але ви тоді легко протягом години, максимум 2, пересуваєтеся по всій Україні. Краще би, щоб цю функцію виконувала Укрзалізниця швидкістю 250-300 км на годину потягів.
але це коштуватиме ще дорожче, ніж 50 литовищ по всій державі. Ну, можливо, найактуальніше, от як казав Херсон, можливо, найактуальніше був би Маріуполь, але я так розумію, Маріуполь – це питання взагалі безпекове, да? Там неможливо, в чинних умовах не можна говорити про аеропорт. Тоді, де він може бути найближче до цієї зони зіткнення? Куди можна було б безпечно літати найближче в східному напрямку? Ми дивилися різні опції. Свого часу ми розглядали варіант Краматорська. Там є такий напіврозвалений військовий аеродром. Безумовно, треба будувати з нуля, але то не менше це найближніший до зони бойових дій. Щодо Херсону, ми всіляко боролися, щоб, власне, там появилася компанія Ryanair. Бо ми вважали, що через це би так само був додатковий магніт для кримчан, які змушені жити під російською окупацією. До Херсону набагато швидше, і потім Європа перед вами за $5 і 1,5 години льоту. Але, на жаль, Ryanair теж оголосив, що з Херсону він йде. А чому? Ну, пояснити важко. Я так розумію, що в них або не сходиться з кількістю пасажирів, тобто люди собі не можуть дозволити купити навіть квиток вже за $10 чи за 5, або якісь дії української влади, які фактично виштовхують лоукости з України. Ваше пояснення. У вас є своє пояснення, тому що важко уявити, що потяги, які завжди бували повними, і іноді не знайдеш квитки, що за 5-10 євро люди не можуть купити собі, дозволити квитки. Ну, от, і власне, я теж вважаю, що тут важко пояснити суто економікою, просто, мабуть, відсутність сприяння з боку української влади і підтримки скорочуються рейси компанії Ryanair.